Доброго дня, це Обоз ТІВІ. Мене звати Сергій Сапко. Сьогодні в студії будемо розбирати закон про захист прав споживачів і конкретні приклади, як ви можете захистити свої права. Тетяна Лежух, адвокат, сьогодні до нас завітала у гості. Доброго дня. Доброго дня. Нарешті, давно не бачились. Заскучила також. Навзаєм. Тетяно, давайте розбирати. Ми знаємо, що є безліч прикладів порушення прав споживачів, як зі сторони там комерційних структур супермаркетів. Буквально минулого тижня був прецедент з несвіжою рибою, що люди потруїлися, навіть там є загиблі від цього факту. Є всілякі, скажімо, продуктові питання, та є там речові питання. Там купили якусь річ, принесли додому, не перевірили на місці, а вона там трошки чи порвана, чи негодна, і так далі. Що в першу чергу треба робити в таких ситуаціях? Куди писати, куди бігти, в які колокали дзвонити? Ну, ви знаєте, питання досить таке складне і часто трапляється, звичайно, у нас. Але треба пам'ятати одне, що у випадку, коли є будь-яка загроза, в тому числі стосовно захисту прав споживача, ми повинні всі документи зберігати. Тобто чеки масти якби для зберігання. Але, звичайно, що бувають такі ситуації, коли ми чеки не зберігаємо, або забули, або ну, якось не чекали, що така ситуація може трапити саме з нами, саме сьогодні, саме в цьому магазині. Тому я пропоную розібрати кілька варіантів, як ми можемо діяти. Задоволений. Варіант номер перший. Ситуація номер перша. Стикнулася з нею сама навіть в супермаркеті, коли в супермаркеті є така спеціальна як ячейка, в якій зазначено про те, що продаються товари, це були щось пов'язано з молочною продукцією, сирки, масло, строк зберігання яких уже закінчився. І їх продають з 50% знижкою. Це взагалі заборонено, тому що ці продукти вони можуть нанести взагалі шкоду безпосередньо та навіть життю. Життю, здоров'ю. Молочка взагалі така собі, знаєте, не дуже приємний продукт. От риба сира і молочка – це те, що в основному і викликає там якісь є найбільшими реакторами, так. І ви розумієте, ці продукти, в той момент, коли я прийшла до магазину, їх перебирала старенька бабуся, ну, зрозуміла, що у них там пенсія маленька, але тим не менше, ви розумієте, ставити під загрозу своє життя, якби ще саме головне, магазин поклав ці продукти, я абсолютно спокійно до цього відноситься, і люди вважають, що це нормально, абсолютно. Я викликала адміністратора і зажадала пояснення, як це може бути так, що от закінчиться строк зберігання і продукти лежать. На що адміністратор каже, це от право людей брати продукцію і купувати за зниженими цінами. Ну, я все-таки в той момент я домоглася того, що цю продукцію прибрали, тому що, знаєте, незрозуміло, якби там молода мамуся, наприклад, могла купити такі продукти, отруїтися, це могло повпливати на дитину. Тому магазини, от у випадку, якщо вони так себе поводять, вони абсолютно порушують наші права. Другий варіант. Ми приходимо до магазину і вибираємо продукти, кладемо їх до кошика і собі оцінюємо, знаєте, бюджети бувають теж різними, і оцінюємо вартість нашої покупки. Може бути таке, що ми собі там порахували, це одна ціна, а на виході ми приходимо до супермаркету, це зовсім інша сума. Ми повинні розуміти, що нам повинні продати товар за тією вартістю, яка була зазначена на момент, коли от ми вибирали товар з полиці. Це оголошена ціна. Єдиною підставою для оплати є оголошена ціна товару. Так, таким чином супермаркет взяв на себе публічне зобов'язання продавати от саме цей товар за такою ціною. Тому будь-які посилання на те, що, ви знаєте, у нас вчора вночі ціна помінялася, ми забули змінити цінник, ну це не приймається. Звичайно, в більшості випадків супермаркети, ну, на жаль, не дорожать все-таки покупцями, і вони наполягають на своєму, тобто або купуйте за новою ціною, або ми вам не продамо, і, звісно, тоді в такому випадку просто ці товари не продаються. Але а це законно взагалі, я вас переб'ю? От, наприклад, була абсолютно зрозуміла ситуація, от один в один, приїхали ми з товаришем на заправну станцію,
Там є цукерки, там коробка цукерок. Вони там смачнющі і трошки дорогенькі. Та? 69, ну, 70 гривень, тому воно кажучи. Ця ціна перечеркнута і написано 40, щось там, 2 гривні. Угу. Та? Ми перевірили дату випуску, вони, їх можна їсти, нормальна дата. Ми прийшли на касу, вона пробивається 69-70 гривень. Ми кажемо, що ні-ні-ні, ось дивіться, у вас тут на ціннику ось о. Вони нам кажуть, ну, то не поміняли, ну, і ми, нам не продали ті цукерки, ми відмовилися їх купувати по старій ціні. Вони сказали, що це в системі ще не налагоджене, там, значить, зміна нова ціна, угу. Та зміна. Угу. Тобто, чи законно взагалі не продавати мені, якщо я хочу? Ну, от я хочу купити оці цукерки за заявленою ціною, тому що це моє право. Вони мені відмовляють, чи можу я на них там скаржитися або викликати адміністратора і там підіймати бучий скандал. Ну, звичайно, це, ну, скажімо, цукерки, це, ну, ми розуміємо. Це конкретний приклад. Це там. Приклад, от випадку, наприклад, це от принципова ситуація, з вами повністю погоджуюсь, коли от всі там супермаркети, магазини, багато магазинів угу. таку політику проводять, то вже хочеться принципово захистити свої права. В такому випадку, якщо от ви все-таки маєте намір, от вас щось дуже образило, і от ви маєте намір захистити свої права, вам потрібно максимально зафіксувати от ту ситуацію, в якій ви опинилися, тобто сфотографувати сам цінник, який зазначено на продукції або там на тій поличці. Можливо, навіть записати розмову. Знаєте, от буває ситуація, коли, наприклад, приходить адміністратор, і коли він розуміє, що його записують на відео або на аудіо, ну, розмова якось змінює свій темп, якби і русло абсолютно. Тому, можливо, застосуйте таким чином. Якщо і це не подіє, і все-таки от позиція адміністратора супермаркета буде принциповою, то в такому випадку ви маєте повне право звернутися до інспекції по захисту прав споживачів і, відповідно, вказати на це порушення і просити провести перевірку цього магазину або супермаркету. Угу. Питання ще одне є. Наприклад, в яких ситуаціях можна знімати людину на відео? Я стикався з багато разів з такими штуками, ми там був проєкт, в якому ми навідувалися до державних органів, де держслужбовці кричали і пінилися, і казали, що нас не знімайте, а ми їм кажемо, що ви держслужбовець, ви знаходитесь при виконанні своїх там, службових обов'язків, і це ми, громадяни, вас, умовно кажучи, наймаємо на роботу. Тобто ми вам платимо зарплатню, і ми маємо повне право вас знімати, навіть якщо ви нам там поб'єте техніку, то від цього не зміниться ваша там позиція в цій схемі. Та? Що робити от, ну, в конкретній даній ситуації? Ми приїхали на заправку, там адміністратор репетує, не знімайте мене, не знімайте. Чи маю я право як громадянин фіксувати все це на відео? Ну, дивіться, почнемо з того, що як встановлює Цивільний кодекс, людину можна знімати у публічному місці. Угу. Тобто там, де є от публічне місце, от якщо людина, наприклад, якщо встановлено якусь приховану камеру в кабінеті або там в місті, де людина проживає, угу. це незаконно. Це безумовно втручання в приватне життя. Так. Але що стосується публічних місць, супермаркет – це місце, яке або магазин, яке місце, яке пристосовано до того, щоб люди приходили, купували, тобто там не зазначено, що, наприклад, Іванов може заходити або не заходити. Я ще також веду до того, що можуть встановлюватись певні обмеження на об'єктах, які мають стратегічне значення і в яких встановлено особливий режим доступу до об'єкта. Це, як правило, можуть бути якісь режимні об'єкти. Наприклад, установа СБУ – це от режимний об'єкт, яскравий приклад. Але супермаркет, звичайно, до такого не належить. Тому у випадку, якщо адміністратор якось починає посилатися на незрозумілі які речі там і чинити вам перешкоди в цьому, то викликайте поліцію, хай приїжджає поліція і фіксує цей факт. Якби. Ну і в будь-якому випадку поліція – це завжди той орган, який зафіксує те, що сталося, і ви потім матимете якісь докази того, що саме відбувалося в конкретний день. Окремо стосовно державних службовців, хотілося б сказати, що державний службовець – це вже неодноразова також практика Європейського суду, і є безліч європейських конвенцій, які говорять до того, що державний службовець, людина, яка займає певну посаду, її, знаєте,
якісь кордони особистого життя, вони звужуються. І така особа повинна бути готова до того, що буде цікавитись її життям, будуть, можливо, знімати. Тому, ну, напевне, якщо от так нервували, то потрібно просто ставитися таким державним службовцям трошки спокійніше, зрозуміти практику європейських колег, зрозуміти, чи це нормальне явище, просто потрібно знаходити якийсь компроміс, говорити. Додаток до цього питання, ще одне питання. Так. На дверях супермаркетів, на дверях там заправних станцій, магазинів зачасту ми можемо бачити наліпки, там камеру перечеркнуту, та там їжу перечеркнуту, собачку або котика. Ну добре, от вийшла у мене конфліктна ситуація. Чи повинен я зважати взагалі на ту наліпку, що не знімати тут в приміщенні магазину? Що робити в такому разі? Там витягати за шкібарки адміністратора на вулицю теж не варіант. Це там нагнітання конфлікту і, ну, тобто, взагалі не варіант. Та? Є така умовна заборона, наскільки вона, ну, наскільки вона вмотивована, тобто, чи вона законна? Ну, ви розумієте, від того, що, ну, хтось собі встановив, якби це ж не стає законом, якби в даному випадку... Це і питання, так. Чи це взагалі та наліпка, ну, наліплю я собі, не знаю, на машину наліплю собі, не знімати. Від цього ж нічого не зміниться, в законі ніде не прописано, що там знімати, не знімати. Це публічне місце, я маю право там знімати вільно. Абсолютно. І вам не мають права чинити перешкоди. І знову таки, у випадку, якщо у нас є якісь певні моменти, ми можемо вільно викликати поліцію, зафіксувати факт того, що сталася саме така ситуація. Але знову таки, можуть бути ситуації, які, от, що все-таки якийсь конфлікт, там потім не допускають. Ми повинні розуміти, що у випадку, якщо от ми зараз, тут і зараз, приймаємо рішення захищати в подальшому свої права, там, в суд іти, наприклад, або там притягати до якогось іншого виду відповідальності, звертатися скаргою, ми повинні використовувати всі наявні засоби. Ну, наприклад, навіть ми розуміємо, що зараз ми відійдемо з того місця, там, де встановлений цей цінник, і він завтра, наприклад, може бути зовсім іншим. Тоді в такому випадку є у нас хтось там поруч, якби ми це все фіксуємо, просимо запам'ятати, як воно це все виглядало. Якщо, наприклад, немає, там, ви пішли самі до магазину, то в такому випадку залучаєте тих, хто знаходиться поруч, просите потім номер телефону, щоб цю людину, що от вона побачила, щоб її можна було викликати якось, вона підтвердила те, що от вона бачила, те, що цінник був саме таким. Тому у той момент, коли ми приймаємо рішення, якби, що ми дійсно будемо йти далі, конфліктувати, ми повинні зразу собі відразу скласти алгоритм і зрозуміти, хто тут буде приймати дієві ролі, якби, і яким чином ми будемо підтверджувати свої вимоги. Ну, наприклад, чи повинен я здійснити цю покупку і купити, ну, там, ті ж цукерки беремо, та, коробка цукерок, от, чи повинен я її купити, наприклад, щоб вони мені її пробили і в чеку було там 70 гривень і зафіксувати ціну об'явлену, яка там 40 гривень. Що далі? Куди мені, чи мені навіть не потрібно купувати ті цукерки, але ж тоді немає факту, ну, тобто, немає факту продажу, немає факту здійснення операції ніякої, та? І просто там я помітив, сказав, що ага, люди добрі, поміняйте у себе в системі, тому що я хочу купити ці цукерки за тією ціною, за якою вони є. Якщо б я їх придбав, то це вже там порушення точно моїх прав. Що в такому разі робити? Там, який обсяг взагалі відшкодувань я можу отримати як громадянин у разі порушень моїх прав споживачів? Стосовно фіксації отримання чеку, тут я з вами повністю згодна. Стосовно от можливості отримання відшкодування, я вам скажу, що от ми нещодавно, десь місяці два тому, отримали судове рішення, за яким нашому клієнту було відшкодовано 585 тисяч відшкодування за порушення прав його споживачів. В тому числі моральну шкоду в розмірі 5 тисяч гривень. В даному випадку ми зверталися до інституту відповідного, який прораховував за якоюсь методикою от глибину страждань моральних і відповідно якось прив'язував до грошових коштів, ну, тобто до якогось відшкодування. Але треба пам'ятати, що
скажімо, цей розмір витрат, він має бути розумним, тобто саме моральної шкоди. Зрозуміло, що стосовно матеріальної, і от оцієї різниці, да, між цукерками щодо оголошеної ціни, за яку ви придбали, це підлягає безпосередньому відшкодуванню, саме оця тверда сума. Але що стосується моральної шкоди, ну, ви знаєте, за мою практику, рідко, коли суми перевищують 7 тисяч гривень. У випадку, коли не йде мова про якісь там отруєння, про якісь там, ну скажімо, складні процеси, які пов'язувались потім із тим, що людина не виходила на роботу. Тому от 3-5 тисяч гривень – це ті суми, до яких схиляються зараз суди. Ну, питання, наскільки я пам'ятаю, для того, щоб подати позов на відшкодування моральних збитків, там, наскільки я пам'ятаю, 10%, поправте мене, треба заплатити до суду при позові. Там 10% від суми, яку ти хочеш стягнути за моральні збитки. Так чи не так, я от не пам'ятаю там точні цифри. 1% від суми, але не менше, ніж 0,4 розміру прожиткового мінімуму громадян. Угу. І от також питання, там будемо танцювати на цукерках. Ну, тобто, не продали мені цукерки, є тверда сума там 30 гривень, умовно кажучи. Ну, звісно, що я не можу сказати, все, півмільйона я хочу там відсудити у вас. Зрозуміло, що будь-який суд там не пропустить. Якщо не є це адвокатською таємницею, то розкажіть, що було конкретною точкою у цій справі, в якій виграв ваш клієнт. В нашому випадку ситуація була наступною. Справа в тому, що кожен рішення взагалі є досить цікавим. Чому? Тому що воно пов'язано з тим, що якраз з одним із основних прав споживача кожного – це право на отримання достовірної інформації про продукт, послугу. Зокрема, споживач має право знати, якщо це мова йде про товар, походження товару, країна, хто виробник, на отримання документів, які супроводжують цей товар, на сертифікати якості, інші документи. В нашому випадку опоненти не змогли підтвердити походження товару і не змогли надати інформацію щодо його якості і тих властивостей, які демонструвалися і які озвучувалися. І чому саме така велика сума в 585 тисяч? Тому що мова йде про відшкодування 3% від вартості ціни послуги або вартості замовлення за кожен день прострочення, у випадку, якщо виробник або продавець не поставляє товар, саме і не надає товар інформацію. Товар або послугу і не надає інформацію. Так. Тому от за рахунок цього, що кількість днів прострочення, вона була досить суттєва, договір, звичайно, було в подальшому розірвано, але в будь-якому випадку порушено було права споживача, тому що він очікував на те, що договір буде укладено. І, відповідно, знаєте, якийсь був певний результат, прив'язка до якогось певного строку часу, і, відповідно, це мають бути компенсовані ці збитки. До речі, от стосовно відключень води, про які ви також... Ой, клас, це наступне моє питання. Пів Києва сидить без води. Абсолютно точно. І це, ну, я особисто вважаю, що то свавілля якесь. Мене особисто не повинно цікавити, які там у кого борги. Тобто я сплачую за гаряче водопостачання, мені не надають послуги. Тобто я вважаю, що мої права як споживача, вони порушені. Точно, 100%. Тому що ось гарячої води немає, вона тече, але вона холодна. А потім з мене ще й візьмуть за той обсяг води, який я спожив, там, ненароком відкривши не той кран, воно витече, і потім мені скажуть, що ага, та у тебе була гаряча вода. Що тут робити? Бо пів Києва, більше 3000 об'єктів, якщо я не помиляюся, знаходяться без гарячого водопостачання. Куди бігти? Що робити? А взагалі треба пам'ятати про те, що у нас кожен споживач має право на отримання безперебійних послуг. Звичайно, може... Де це написано, я перепрошую, переб'ю? Це є правило надання послуг, там, наприклад, теплопостачання, холодне
постачання холодної води, водовідведення, або також договори. Зараз всі споживачі укладають прямі договори із постачальниками послуг. В договорі це має бути чітко закріплений цей строк. Взагалі, якщо ми говоримо про відключення, споживач має бути попереджений про те, що таке відключення має бути. Як правило, його строк не має перевищувати більше, ніж 2 тижні, якщо мова йде не про якісь моменти, які виникли раптово, там десь прорвало трубу або ще. Ну, ми бачили, як в Києві прориває труби, що асфальт злітає до неба, то є незапланована ситуація. Якщо ми кажемо про заплановане відключення, то також, тобто був прецедент у нас на під'їзді, повісили об'яву, що з такого-то по такого-то регулярні відключення води для діагностики там тепломереж. Добре, я з цим згоден. Після того, як пройшли там ці 2 тижні, коли регулярне відключення, вони не включили воду, просто повісили ще одну об'яву, що excuse me, I'm sorry, ми винайшли, значить, якісь поломки, будемо їх ремонтувати терміном на 2 тижні. Вони, власне, впоралися, але по факту не було 4 тижні, не було води. Добре, півбіди. Але ж наразі ми маємо ситуацію, в якій просто там перекрили вентиль, знаєте, на гаряче постачання, бо немає газу. Якісь там комунальні підприємства між собою, щось там комусь, хтось винен. Мені, власне, як споживачу, не дуже цікаво, хто там кому винен що. Мені цікаво, щоб у мене була гаряча вода. Чи є тут факт порушення? І взагалі, як, ну, там, про попередження тут мова не йде. Так вони повісили, що на під'їзді, знову ж таки, об'яву, що так, є ось така ситуація, там Київенерго винні щось там якомусь газу там за газ, там стільки коштів, будь ласка, сплачуйте за споживання комунальних послуг. Добре, я сплачую. Хто більше не платить, я за них не маю відповідальності, я відповідаю за себе. Я сплачую, я хочу отримувати якісну там, послугу. Це якісну послугу. Ну, взагалі, треба пам'ятати про те, що момент оплати-неоплати – це момент, який лежить в іншій зовсім плоскості. Тому що послуга повинна надаватися безперебійно, а вже якщо ми говоримо про якісь борги, будь ласка, є певна встановлена законом процедура, нехай постачальна компанія або там ЖЕК, або управляюча компанія звертається до суду, обґрунтовує витрати і обґрунтує, верніше, заборгованість і, відповідно, стягує її. Але на послуги якби немає права постачальна організація, посилаючись на те, що є якась заборгованість, взяти і просто так відключити. Мова не йде про Київенерго, тому що там у них зовсім інша практика. Але, знову-таки, це повинно бути попередження у них, ними надано, там уже потім є перепідключення, знову-таки, є певна процедура. Але що стосується надання особливо опалення, наприклад, саме вартісної процедури, тут ми є якби відповідь одностайна. Що стосується взагалі про такі от випадки? І навіть, можливо, ще така ситуація може бути там неприбраний сніг, якщо ми говоримо про зиму, або якесь сміття, наприклад, яке знаходиться в під'їзді, або не вивозиться сміття. Взагалі, ми повинні розуміти, що кожна наша скарга, позвонити на гарячу лінію КМДА, це добре, звичайно, але ми повинні розуміти, що є певний результат, як правило, тільки від звернень, які надсилаються або подаються в письмовому варіанті. Тобто потрібно все-таки під'їхати, викласти свої претензії, або і відповідно там зобов'язати, вимагати здійснити перерахунок тих самих вартостей. Це те, про що ви говорите, що на якій підставі було нараховано оплату за гаряче водопостачання, за гарячу воду, якщо вона в цей момент взагалі не постачалася. Бувають випадки досить багато, коли дійсно нараховуються, незважаючи, компанії, знаєте, закривають очі і роблять вигляд, що вони не пам'ятають про те, що таке відключення відбулося. Ну, потрібно тоді в такому випадку просто свою долю своїх комунальних послуг брати в свої руки і звертатися все от в письмовому варіанті. Ми, знову-таки, повинні розуміти і усвідомлювати, що ми маємо право на те, щоб знати, який у нас тариф діє в нашому будинку, структуру цього тарифу, це все затверджує і КМДА, це все публічна інформація, ми маємо до неї доступ.
У випадку, якщо якась послуга не надається або надається неякісно, ми маємо право на перерахунок. Ще одне питання, яке цікавить дуже багатьох, особливо в контексті того, що зараз період відпусток. Ми від'їжджаємо, наприклад, там, на місяць, що робити, як діяти, щоб якось зекономити на комунальних послугах. Ми в такому випадку теж можемо звернутися і попросити не нараховувати нам плату на період відпустки. Знову-таки, це має бути письмове звернення, зафіксовано, мають бути дії з боку ЖЕКово-управляючої компанії. І в такому випадку у нас є підстави вже якось надіятись на те, що вартість цих послуг буде менша. Найпростіший спосіб – то там перекрити воду, якщо у вас стоять лічильники. Якщо немає лічильників, то треба писати заяву на те, щоб звільнити від сплати на період такий-то, такий-то. Чи потрібен в цьому разі якийсь документ, що підтверджує, що ви маєте відпустку? Ні, ви не маєте, немає такого обов'язку подавати. Просто звертаєтеся. Слухайте, а як в такому разі, ну, у мене відпустка строком на рік, будь ласка, не нараховуйте мені там за комунальні. Ну, може бути ж таке, ну, теоретично, да? Давайте собі уявимо, що ось хитрий я пішов і на період 2-3-4 місяці написав заяву, що от у мене отака відпустка. Ну, Сергій, це дуже чудово, якби, звичайно, ми за вас всі би пораділи з такою відпусткою. Але момент в чому? Ну, розумієте, якщо ми говоримо про стандартну ситуацію, в принципі, закон не зобов'язує надавати якийсь документ. Якщо ми говоримо про нестандартну ситуацію, там, відпустка 3-4 місяці або рік, то в такому випадку я би все-таки рекомендувала якийсь документ би прикласти. Да. І тоді, ну, скажімо, організація розуміла, що це все обґрунтовано. І не просто. Але ж ми повинні розуміти, що ставляться пломби і це все також відбувається за процедурою. Добре, все ж таки, давайте підсумуємо, що робити з гарячою водою. Ще одне питання туди ж. Наприклад, я не є власником квартири. Ну, ми всі знаємо, що в Києві живуть люди з різних куточків України, та приїхали, немає гарячої води. Власникам, ну, власне, не дуже цікаво там займатися цією справою. Чи можу я, як людина, що орендує цю квартиру, взагалі від себе, як від громадянина, щось пред'являти там компанії, що надає мені послуги, чи це повинна бути людина, з якою заключено договір? Хороше питання. Хороше питання. Навіть дуже. Ну, дивіться, момент в чому. Звичайно, ви маєте право на отримання послуги належної якості. Якщо ми відштовхуємося від взагалі ситуації, да, яка є зараз, краще, звичайно, звертатися від власника. Але з іншого боку, якщо ви орендуєте квартиру, вам потрібно підтвердити підставу проживання в цій квартирі, надати договір оренди. Ну, це не завжди зручно, як правило, це незручно. Правило? Знову таки, може бути момент, коли, ну, найпростіша ситуація, от у родичів є квартира, якби просто людина проживає безкоштовно, сплачує за комуналку. Родичі поїхали на літо в село і поливають там полуницю, суницю, і їдять черешню, їм там взагалі не до тої гарячої води, наприклад, так. Так, і от людина проживає собі, постійно повинна поливати вазони. В такому випадку, якщо все-таки існує потреба звернень таких, я би рекомендувала оформити довіреність від власника. І уже на правах представника, тобто не пов'язуючи взагалі питання якби з проживанням, не проживанням, уже звертатися і відповідно ці всі моменти узгоджувати. Ну, якщо, наприклад, там Київенерго, 250-300 чоловік, там по одній людині з кожного об'єкта, 3000 об'єктів, закидають посовами, то, ну, мені здається, що це не змінить ситуацію. Будуть відписки, будуть всілякі пожимання плечима, що ми нічого не можемо зробити. Хоча на об'яві написано, що компанія «Київенерго» зі своєї сторони дуже намагається, дуже стурбовані, намагається змінити ситуацію. Про воду добре. Зрозуміло, що в принципі можна писати якісь заяви позовні на неякісне виконання послуг. Це потрібно нести одразу до суду,
або пред'являти цю претензію безпосередньо там постачальнику послуг? Яка процедура? Ну, дивіться, Сергію, стосовно, по-перше, от, цих от позовів, так, якби взагалі реакції на це все. Звичайно, що я думаю, що якщо б там та кількість людей, які свідомих громадян, да? подали би позов, то в першу чергу здивувався би юридичний відділ, якби це була його проблема. Але що стосується взагалі комунікації, реакції, ви розумієте, нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно якось всім от в свою культуру впровадити, от знаєте, культуру переписки, комунікації, саме письмової. Тому, от дивіться, якщо ми навіть говоримо про звернення до державних органів, ну, є певні, якби, от... Там все зрозуміло, там є інструменти. Запит на інформацію і звернення громадян. Так, але знову-таки, ми повинні розуміти, що вони будуть обговорювати, там, засідання відбувається якогось органу раз на місяць, вони будуть обговорювати ситуацію, спочатку будуть просто стурбовані, потім дуже стурбовані, ну і так далі. Ми повинні розуміти, що наша, взагалі, запорука перемоги в суді, наприклад, якщо ми хочемо йти далі, це звернення до самого постачальника послуг і фіксація певних показників або якості отримуваної послуги документально. Хто це може зробити? Наприклад, я викликаю кого управляючу компанію, щоб вони зафіксували, що в мене холодна вода тече. Так, ви взагалі потрібно представника компанії, яка надає послугу. Тобто там Київводоканал, наприклад. Викликаємо представника. Ну, уявимо таку ситуацію, що він, наприклад, не з'являється. Але знову-таки, ми повинні направити таке повідомлення письмово, можна навіть телеграмою тією самою. Краще там теж десь за три дні. Лист з повідомленням – це взагалі вихід із ситуації. Однозначно. Тобто все зробити, от спланувати і показати, що потім, наприклад, не з'явився. Якщо не з'явився, тоді в такому випадку ми викликаємо уже представника нашої управляючої компанії. Для того, щоб хоч хтось із тих компаній, які обслуговують будинок, був присутній. І зафіксували факт того, що із крана дійсно лиється холодна вода, незважаючи на те, що обліковується гаряча. Цей акт уже є підтвердженням одноразового порушення. Для того, щоб підтвердити, наприклад, там далі, там, можемо ще там кілька актів. Тобто документальне підтвердження, підтвердження цієї переписки і дотримання якогось претензійного порядку, якби воно є якраз підставою вважати, що права от суттєво порушуються споживача. І що саме головне, споживач робив все можливе від нього для того, щоб донести до постачальника послуг інформацію про те, що він не отримує послугу, отримує її не в тому об'ємі або не тієї якості. Для суду це буде безумовно доказ. Тому для початку, коли ви збираєтеся звертатися до суду, обов'язково потрібно першою справою подумати про те, яку доказову базу ви будете використовувати в суді. І як ви будете будувати свою позицію. Тільки тоді, коли ви маєте гарну доказову базу, ви можете сподіватися на те, що, наприклад, компанія не піде далі, або якось, можливо, там з'явиться якась можливість для укладення мирової угоди. Ну, тобто, чим сильніша ваша позиція, тим більше шансів в суді. Є у нас ще кілька хвилин. Давайте пробіжимося по банках. Був прям розквіт колекторських компаній, які там прибігали до взагалі будь-яких різноманітних способів там витрушування кредитів, витрушування боргів з громадян. Що робити, якщо права порушуються, і в якому разі вони порушуються? Ну, порушуються безумовно тоді, коли несплата здійснюється, людина не сплачує за кредит, як правило. Існує два таких, як самих розповсюджених способи. Це або коли банк, наприклад, відступає право вимоги за кредитом якісь факторингові компанії, або другий момент, коли передає послуги колекторам на аутсорс, знаєте, коли не передаючи саме зобов'язання, наймаються якісь люди, платяться кошти, і які займаються тим, щоб змусити людину сплатити ці кошти. Момент в чому? Момент в тому, що, як правило, ця справа стосується не лише самого боржника, а, як правило, це стосується членів його сім'ї, це все зачіпається, так. Починають обдзвонювати, починають набридати.
от уявимо собі ситуацію, коли, наприклад, дзвониться така колекторська компанія, і от до родича, який взагалі не має уявлення, де його родич, який зараз не платить взагалі. В такому випадку, от ми повинні розуміти, що розмова, як правило, там записується. Потрібно сказати про те, що от людина не знає, де знаходиться його родич або там, ну, той неплатник, так якби, і просить виключити його телефон з бази і йому не дзвонити, оскільки зобов'язання брала не ця людина. Існують, як правило, такі колектори, які просто там обдзвонюють по телефону. Існує таке ще поняття, як hard collection, коли от йде мова про велику суму заборгованості, і можуть навіть приїжджати якісь люди, там якісь розмови вести незрозумілі. Ми повинні розуміти, що в випадку, наприклад, якщо от ми маємо будь-яке порушення прав, ми повинні це знову-таки фіксувати. Якщо продовжують телефонувати, ми повинні зрозуміти і зробити все можливе для того, щоб зрозуміти, що це за компанія, і потім уже, маючи цю інформацію, скаржитися там в органи, які відповідно або ліцензії видавали, або до самого банку звертатися, або до самого банку і поліції, в залежності від того, як це все відбувається. І от таким чином тільки реагувати. Можу сказати, що зараз, звичайно, ситуація трошки покращилася, якось більш така культура впроваджується, але все-таки я сподіваюся, що з появою приватних виконавців у нас вже почав працювати цей інститут, і скоро вони вже почнуть працювати, отримали люди вже перші свідоцтва. Все-таки цей процес, він буде більш якийсь цивілізований і от матиме якісь цивілізовані форми. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що клієнт, навіть якщо він не платить, він залишається клієнтом. І він залишається споживачем фінансової послуги. А отже, він має ті всі права, які передбачені законом України про захист прав споживачів. В ситуації, якщо банк передає, от два варіанти, на аутсорс і передає, там, продає факторингові компанії там зобов'язання да, людини, є питання у передачі особистих даних, тому що я даю згоду на обробку моїх персональних даних, але не на передачу третім особам. Як діяти в цьому разі? Мені там телефонують якісь незрозумілі колектори, я не знаю, хто вони, що вони і звідки вони взялися. Вони представляються там співробітниками колекторської фірми, але не банку. І кажуть, що ви винні гроші там отому банку, поверніть, будь ласка. Чи можна це вважати порушенням прав споживача при саме захисту персональних даних? Ви розумієте, можу сказати, що стосовно банків, банки себе захистили на всі 300%, і, як правило, там є окремий або розділ, або ряд пунктів, які встановлюють можливість передачі цих даних банком, третім особам, особам, пов'язаним із банком. Ну, це все індивідуально, але 99% ситуацій банк має право, відповідно до договору кредитного, передавати дані іншим особам. Таким чином банк себе страхує на от такі от випадки несплати. Але потрібно розуміти от ситуацію, коли, наприклад, дзвонять колектори і кажуть, от, наприклад, є там компанія, там якась, наприклад, от фінансова, от зараз ми новий кредитор за вашим зобов'язанням. Сплатіть, будь ласка, там на рахунок такий-то, якби там розмір заборгованості. Ми повинні розуміти, що це все добре, що вони позвонили, але в телефонній розмові дуже бажано зразу сказати про те, що я не отримував, ну якщо дійсно це так було, а це, як правило, так і відбувається. Коли передаються зобов'язання, повідомлення про передачу зобов'язань від однієї там юридичної особи до іншої. Абсолютно. І, як правило, має передаватися на 20, там, може, якийсь договір, відповідно до якого здійснювалася така передача. Тому людина, як боржник, вона має повністю право на отримання цього пакету. І для того, щоб от переконатися дійсно, що ця компанія, представники якої її дзвонять, вона є новим кредитором по відношенню до зобов'язання. Саме тому важливо просто в телефонній розмові є гарні, ну, не те, що гарні, а от є ті компанії, які все-таки якось намагаються діяти в рамках закону. Фіксують, да, і так. Потрібно сказати, що, будь ласка, якби, надішліть мені той пакет якби, на там, адресу, якби, я переконаюся, якби, відповідно, якщо це дійсно так, якби, то тоді питання знімається, якось вже будемо з вами говорити. Поки що на даному етапі я навіть не розумію, з ким я говорю, і предмету розмови у нас не може бути ніякого.
Як правило, такі документи надсилаються. Дуже дякую. Розібрали ситуації по поличках. Тетяна Лежух, адвокат, сьогодні з нами у студії про права споживачів. Розбирайтеся, якщо не розбираєтесь самі, то звертайтесь до адвоката. Мене звати Сергій Сапко, це студія ОБОС ТВ. Побачимося.